Дім, сад, город. Літо – ягідна пора. Вже тепер у наших садках починають дозрівати малина, смородина, агрус та ожина. Вони ростуть на відносно невеликих ділянках і при належному догляді дають чималий урожай. Про літній догляд за ягідними кущами розкажемо у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів. Біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Вибір сортів ягідних кущів величезний. Головне – правильно визначитися з місцем їх посадки та дотримуватися правил догляду за ними. Про це далі докладніше. Малина. Вона найкраще росте у багатому гумусом пухкому ґрунті. Літній догляд за цією рослиною передбачає своєчасні поливи, підживлення та обрізку. Малина – рослина вологолюбна, тому в жарку погоду її потрібно поливати 1-2 рази на тиждень. При нестачі вологи ягоди не зав'язуються або виростають маленькими, може загинути і коренева система кущів. Найкраще поливати рослини у вечірній час під корінь, але заливати малинник не потрібно. Перезволоження сприяє розвитку грибкових захворювань. Також малина потребує підживлення. Всередині літа рекомендують внести комплексні мінеральні добрива, зокрема фосфорно-калійні. Фосфор підвищує врожайність, а калій покращує обмінні процеси і морозостійкість рослин. Можна розчином сечовини, одна столова ложка на 10 літрів води, оприскати листя рослин. В кінці літа азотні добрива вносити не рекомендують. Важливим для росту малини є своєчасне видалення бур'янів і розпушування ґрунту, але робити це потрібно обережно, щоб не пошкодити коріння рослин. У міжряддях можна розпушувати землю на глибину до 10 см, навколо рослин на 3-4 см. Не менш важлива літня обрізка малини. Її проводять відразу після збору урожаю. Дворічні пагуни, які завершили плодоношення, видаляють біля самої основи. Це забезпечує поживними речовинами молоді пагуни, на яких закладаються плодові бруньки. Зрізують також слабкі, тонкі і пошкоджені стебла, решта вкорочують, так, щоб їх висота була орієнтовно 1.5 метра. Чим густіша малина, тим дрібніші її ягоди, а тому потрібно слідкувати, аби коренева система занадто не розросталася і своєчасно видаляти зайві пагони. Запашна малина приваблює багато комах. Різні види шкідників відлякує настій тютюнового пилу. 300 грамів тютюнового пилу треба залити 10 літрами гарячої води, настояти 2 доби, процідити і тоді вже оприскувати кущі малини. Обробку при необхідності можна повторювати раз на 1-2 тижні. Смородина. Вона буває чорна і червона порічки. За смородиною легко доглядати, втім її місцезнаходження впливає на смак ягід. Ті, які ростуть у тіні, кисліші, ніж ті, які ростуть на сонці. Найкраще плоди ростуть на однорічних і дворічних гілках, тому під час щорічної обрізки необхідно видаляти найстаріші і слабкі пагони. Влітку смородину потрібно поливати, розпушувати і мульчувати ґрунт, підживлювати рослину і прищіпувати пагони. Полив важливий тоді, коли формуються і ростуть плоди, бо якщо ґрунт буде пересушений, вони дозріють дрібними і можуть обсипатися. Поливати сам кущ не потрібно. Це убезпечить від такої хвороби, як борошниста роса. Краще поливати під корінь. Якщо дні спекотливі і посушливі, це слід робити 1 раз на тиждень по 6-7 відер води під кожен кущ. Після кожного поливу ґрунт потрібно розпушити, щоб забезпечити коріння повітрям. Коріння смородини знаходиться не дуже глибоко, тому треба бути обережним, щоб його не зачепити. Рекомендують також мульчувати кущі для захисту від бур'янів. При цьому і волога утримується, і трава, яка перегниває, слугує для рослин добривом. Після завершення збирання урожаю кущі смородини потрібно підживити фосфорними і калійними добривами. Також влітку можна вносити за допомогою лійки сечовину, розведену у воді. І ще одна особливість – якщо кущ смородини не загущений, всередині літа можна прищепнути верхівки пагонів. Це посприяє формуванню гілок з бруньками і поліпшить плодоношення куща. Агрус. Ця ягідна культура прекрасно почувається на сонячному або в напівтянистому місці з пухким ґрунтом, що має високий вміст гумусу. Догляд за агрусом влітку полягає у проведенні поливів та внесенні фосфорних і калійних добрив. Частота поливів залежить від погодних умов, головне стежити за тим, щоб ґрунт залишався зволоженим. Наприклад, якщо з інтервалом у декілька днів ідуть дощі, то необхідності поливати агрус немає.
У період формування і визрівання плодів агрос не повинен відчувати дефіциту макро- і мікроелементів. Добрива вносять під час бутонізації та після збору урожаю. Розпушування ґрунту проводять раз на два тижні на глибину не більше 6 см, а в цей же час видаляють бур'яни. У період цвітіння і зав'язування плодів потрібно оглядати кущі на предмет наявності шкідників та захворювань, навіть якщо навесні була проведена профілактична обробка. І про ожину. Вона полюбляє місце в напівтіні, захищене від вітру. Більшість видів ожини плодоносять на дворічному стовбурі, а тому слід обрізати пагони, які влітку відплодоносили, і залишати недоторканими паростки, які виросли у минулому році. Видка ожина особливо добре росте на опорі. Відноситься ожина до багаторічних чагарників, довжина її пагонів може досягати 4 метрів. Вона має потужний корінь, який росте глибоко в землю. Поливати її треба так, щоб рослина отримувала достатньо вологи, але щоб не було застою води. Перезволоження ожині тільки зашкодить. Ожину, так само як і малину, можна підгодовувати універсальними комплексними добривами або розчинами сочовини та калійної солі. Ожина рідко піддається нападу шкідників і тому не потребує спеціальної обробки від паразитів або грибкових захворювань. Починає цвісти ожина у червні, а дозріває вже до кінця липня, плодоносить до кінця вересня. У період плодоношення ягоди рекомендують збирати раз у 2-3 дні. Ягідні кущі за правильних умов догляду дають добрий урожай. Недарма ж кажуть, немає кращої ягоди, ніж домашня. А якщо ви будете вирощувати кілька різних видів ягідних кущів, насолоджуватися домашніми ягодами будете з початку літа і до пізньої осені. Дім, сад, город.